проєктом «Громадський простір» мрії починають втілюватися. Передбачається благоустрій 6 локацій Свалявщини. Краєзнавці, представники громадських організацій, спеціалісти у туристичній галузі, мистецтвознавці, історики, представники влади, духовенства, ветерани АТО та просто активні мешканці міста зібралися разом, щоб обговорити питання розвитку паркових зон міста. Ми повинні зробити озеленення нашої території паркової зони, тому що ми є красою міста, але, на жаль, наші молоді та старше покоління, взагалі нашим людям, мешканцям громади, нема особливо де час провести, тому що прилеглі території перебувають не в найкращому стані, в якому ми б хотіли, щоб вони перебували. Проєктом передбачається створення та реконструкція 6 відпочинкових локацій, багатофункціональних паркових зон та скверів міста. Паркова зона по вулиці Київській, парк імені Івана Франка, сквер та алея по вулиці Першотравнева, сквер на розі вулиці Пушкіна-Шевченка, сквери по вулиці Шевченка та по вулиці Чехова. Ми вже оформили земельні ділянки під комунальну власність, ми затвердили рішення в сесії. Друге, на наступний тиждень я запросила архітектора, який зможе нам також проілюструвати, зробити певні нариси щодо проекції розвитку і систематизації паркових зон. Ну і третє, це найважливіше. Сьогодні ми виставляємо на сайт оголошення щодо цих 6 паркових зон, скверів. Паркові зони повинні перевтілитися на родзинки громади та візитівки курортного міста, які і будуть приваблювати туристів. На мою думку, що має бути в місті щось таке особливе, такий як гачок для туристів, щоб кожен сюди приїжджав, хотів ще раз приїхати, подивитися, десь фотографуватися на якийсь, ну, можливо, це має бути якась скульптура. У мене є багато варіантів, багато ідей по поводу цього. Я насправді не скриваю, я думав про парки, про озеленення, про скульптури. Визначені об'єкти планується зробити зручними як для повсякденного активного відпочинку, так і для проведення святкових масових заходів, таких як ярмарки, виставки тощо, а також для спокійного, комфортного відпочинку та прогулянок. Амбітні цілі, на які вже давно чекає наша Свалява, мешканці. Сьогоднішнє зібрання воно показало, що є дуже небайдужі люди, які дбають про своє місто. Протягом року у парках та скверах планують оновити зелені насадження, а територія буде обладнана безпечними спортивними та дитячими ігровими майданчиками. Також у цих містах буде забезпечено вільний доступ до Wi-Fi. Цей парк потрібно обладнати для безпечного перебування дітей, маленьких, які хочуть дізнатися, чим зайнятися і спорту відповідно. Всі присутні на зібранні мали можливість висловитися та внести свої пропозиції та ідеї щодо реалізації цього проєкту. Це дуже такий схвальний задум, бо ви знаєте, Свалявщина, вона завжди була приваблива для туристів. Основне, що я хотіла почути, що справді громада зацікавлена в підтримці нашого проєкту, спільного проєкту створення концепції стратегії розвитку паркових зон на Свалявщині. І в нас все вийде, я в це вірю. Тож невдовзі у Свалявщині стане на кілька привабливих локацій більше. Жителі громади та туристи матимуть де відпочити та культурно провести час на свіжому повітрі, в оточенні зелених насаджень та рослин.